Друзі, добрий вечір ще раз. Я прошу вибачення за те, що сьогодні всі наші стріми, всі наша діяльність зосереджена з цим випадком, який зараз є на блокуванні машини. От зараз буде прес-конференція, ви почуєте, що вони намагаються зараз зробити. Дайте я зроблю, пройду. В свідомості Порошенка, Авакова і Луценка саме так використовують наших найкращих хлопців, які служать в тестотройство. Використовують як сторожових собак для того, щоб вони не допустили проведення завтра мирної акції протесту. І, думаючи і маючи на меті, що вони таким чином зірвуть завтра проведення мирної акції. Але громадяни України, я думаю, завтра мають навпаки зібратися, щоб показати, що не будуть ці злодії, і ці негідники використовувати в такий спосіб, от в такий спосіб, не будуть використовувати ні спецпризначенців, ні хлопців, які служать зараз в Національній гвардії. Тому ми зараз тут, ми зараз чекаємо вже 4-ту годину оперативну слідчу групу. Сьогодні субота, вихідний день, і по місту Києву оперативна слідча група разом з вибухотехніками вже 4 години з половиною не можуть сюди прибути. Я думаю, що вони до 12-ї ранку сюди прибудуть, тому що в цьому є головний задум цього всього заходу. Хочу ще вам сказати додатково, що ті конструкції, які встановили начебто як акцію меджлісу татарського народу, такими не є. Тому що сьогодні ми мали хорошу зустріч з двома героями України. Один з них – це Мустафа Джемільов, а другий герой України – це Степан Ількович Хмара. І спеціально ми приїхали до Мустафи Джемільова, шанованої людини, керівника Джемелісу кримсько-татарського народу, щоб запитати Меджлісу, а що завтра буде відбуватися на площі Незалежності, на Майдані Незалежності. На що Мустафа Джемільов сказав, що він взагалі не знає про цю акцію нічого. Він при нас набрав Кличка. Кличко сказав, що цим займається адміністрація президента Ковальчук безпосередньо. І що адміністрація президента за спиною Меджлісу кримсько-татарського народу ховається від народу України за трагедію, яку ми отримали 4 роки назад, яка пов'язана з анексією Криму. Мета дуже проста – заставити конструкціями цими жахливими повністю Майдан з тим, щоб не допустити завтра проведення мирної акції протесту. Мало того, цим ще додатково займається Сергій Проскурня. Це режисер, який за гроші Банкової також поневішував там оці всі конструкції і оці всі гасла. І мало того, він просив, щоб від громадських організацій кримсько-татарського народу і від Меджлісу написали офіційні листи в адміністрацію президента і в Київську міську державну адміністрацію, щоб це все проводити. На що Меджліс дуже чітко сказав, що жодних ніяких акцій завтра не проводиться. Це перше. І друге, що вони не допустять, щоб використовували кримсько-татарський народ і цю велику трагедію в політичних маніпуляціях, цілях, які сьогодні зараз використовуються. Тому от такі, шановні наші українці, ми маємо сценарій Банкової по відношенню до Конституції України, до наших прав громадян України, до нашого права на мирний протест, який відповідно до чинного закону нами реалізується. Оце все пов'язано з тим, що Порошенко боїться народу, вибудовує механізм і вертикаль диктатури, і він вважає, що не тільки цих хлопців, які зараз тут будуть мерзнути, і мерзнути 5 годину, а всіх українців він поставить на коліна. Всіх має залякати, покласти на коліна. Когось економічно, там, тарифами, обшуками, різними іншими кроками. Когось фізично показати, що от, де наше місце і так далі. Це чисто путінський сценарій. Тому завтра ми виходимо, о 12 годині обов'язково виходимо на площу Незалежності, яку вже четвертий раз він блокує. Спочатку він блокував під виглядом того, що герої Небесної Сотні, ми повибудовували різні конструкції. Потім блокував з тим, щоб метро паралізувати. Потім блокував ветеранами, з кавою так званою. Зараз блокує і прикривається трагедією українського народу і кримсько-татарського народу.
Тому чим ми швидше, шановні українці, об'єднаємося і знайдемо вихід з цієї ситуації і дамо можливість Україні звільнитися від таких бариф, які сьогодні нами керують, тим нам буде краще. Тому що 4 роки назад хлопці гинули отут і на Інститутській, на Майдані Незалежності не для того, щоб через 4 роки спецпризначенці мерзли отут 4 години, як собаки, які охороняють щось невідомо що. Охороняють його страх сьогодні. Саме його страх. Можуть піти взагалі. Замість того, щоб займатися нормальною службою, нормальною роботою. От і все. Тому ми тут знаходимося, ми чекаємо цю оперативну слідчу групу. Ми хочемо, щоб ви, шановні журналісти, публічно подивилися, що там є. Там є огородження для сцени, якісь елементи сцени і всього іншого. І ми вимагаємо, щоб Конституцію України ні Порошенко, ні Луценко, ні Аваков, які дуже гучно заявляють нам скрізь усіх високих трибун, що вони не перешкоджають мирним зібранням громадян. Так от вони зараз перешкоджають мирним зібранням громадян. І ми вимагаємо припинити це перешкоджання. Припинити це перешкоджання і припинити дратувати і взагалі провокувати український народ. Ми тут знаходимося мирно, ми не збираємося тут атакувати хлопців, ще кого. Ми розуміємо весь маразм цієї ситуації, яка відбувається, але хочемо, щоб завтра акція відбулася, хочемо, щоб конструкції всі були встановлені на Майдані Незалежності, де вони мають бути встановлені. І поліція нам сьогодні офіційно сказала, що жодних заборон стосовно проведення нашої акції, мирної акції протесту завтра, немає. Жодних судових рішень, нічого немає. Тому ми чекаємо, щоб це було розблоковано. І ми чекаємо, щоб це зараз здійснилося. І вимагаємо зараз від Луценка, Авакова і Порошенка припинити цей квест. Давид? Ну, я могу додати, абсолютно согласен з Юрой. Полный беспредел, конечно, когда власть прибегает к таким действиям, когда весь административный ресурс брошен на защиту неприкосновенного мэра криптократов, который сегодня возглавляется Петром Алексеевичем Порошенко, вот это им не поможет, потому что голос народа донесется и дотянется до них, и даже без этой звуковой аппаратуры. Это не спасет их, это не остановит то движение недовольства народа, что накопилось. А может там действительно в этой машине приховано вибуховий гнів вибухне з трибуни. Так, да, абсолютно. Вони бояться якраз вибухового гніву і вибухового настрою українського народу. Більшої кількості українського народу, да, которого просто достало це все. Тому що люди, які завтра будуть виходити з киевлянами, вони не хочуть чекати чого-то, що произойде якесь чудо, що явиться якась месія. Что Порошенко превратится в гиперреформатора, он за оставшийся год проведет суперреформы, он станет ангелом, и Украина прорвется. При этих людях вероятность возвращения наших оккупированных территорий равна нулю, к сожалению, сегодня. Потому что страна не в состоянии это делать. Реформы не идут. Нету сегодня вариантов, чтобы мы хотя бы надеялись, что хоть какое-то расследование, хоть как по какому-то нормальному уголовному делу доведется до конца. Потому что эти люди пришли только из-за единственной своей цели – защищать свои потоки и свою псевдоэлиту, которая когда-то случайно или не случайно пришла к власти и там хотят вечно находиться. Поэтому вот это все делается для этого. Вот этих ребят, молодых ребят, о них никто не вспомнит. Когда все будут бежать и летать на своих частных самолетах, о них никто не вспомнит с Мальдивы, с Вены, с Австрии, с Лондона и других государств мировых. Да? Просто сядут на самолет и уедут. А эти ребята за копейки, за гроши сегодня работают, и на них всех наплевать. А хто у нас? Дякую. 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 Я вам, Вань, да. Я вам інакше хочу просто пояснити. Дивіться. Стоять, хлопці. Скільки ви стоїте? Не дають. 4 години. 4 години хлопці стоять? Так. Жодного харчування. Давайте на Майдан, хлопці. Йдемо нахер. Жодного пояснення причин, чому вони тут стоять. Та що не треба? Ну, нужно просто маразм. Це перша річ. Якщо там потенційно вибухівка,
то керівник, я сам прийшов. Який сказав їм тут, тут стояти, просто вчиняє злочин. Ну, просто не дуже розумна людина, тому що якщо там вибухів, наражаючи на безпеку, якщо логічно мислити, якщо там вибухів, то ми повинні негайно евакуювати всю місць. Треба евакуювати людей. Вони тут стоять 4 години. Я не команду, я вернусь. Друзі, ми зараз бачимо, як що відбулося. Хтось завів машину і його забрали. Я поясню, що відбувається. Вкрали машину. Що 2 години назад вони забрали водія. До сих пір невідомо де. Скоріше за все, вони забрали машину. Поїхали. Є місце, є місце. Друзі, є місце? Є місце, так? Да, поїхали. Ти без машини? Так, я без машини. 4 чоловіка. Йдемте ко мені. Так, поїхали. Хлопці, що, ви бачите, що відбувається? Вас використовують, слава Україні! Блядь, ну где же ты, Валера, Валера! Зараз ми будемо намагатися з'ясувати, куди цю машину з міста злочину намагаються евакувати. От, друзі, вибачаю, що так у нас вечір не дуже спокійно проходить, але, будь ласка, приходьте завтра в 12 часов Майдан Незалежності. Ми все одно проводимо акцію. Все одно. Ага. Уберіся, Сирід. Ага. Поїхав. Давайте. Стоп. Давайте Хикмета. Он на машине. Он на машине. Нету водителя. Хикмет, где-то свои. Значит, зараз мы находимся. Хикмет! Да нету водителя. Открывай. А куда надо вверх поехали? Вверх или куда направо? Мы поехали в Печерской лавре, блядь, вот да. Там внутри стоит, за машину. Доброе. Это прикол. А вы видели, кто сел в машину вообще? Нет, но они... Водила сел, бля, водителя привезли. Водитель сел? Да. А почему он поехал? Запугали, наверное. На керце водили. Друзья, я повідомлю вас трохи пізніше, куди ми зараз їдемо і де збираємось.